Вас вітає служба інформації 9 каналу. Як завжди о цій порі місцеві новини. Про головні події минулих вихідних та понеділка 22 червня розповідатиму вам я, Артур Терещенко. Сьогодні у випуску. У селі Орлівщина попрощалися із поліцейським, який загинув від кулі бандита. Медиків Дніпропетровщини відзначив президент. 13 працівників сфери отримали нагороди і звання. Петриківський розпис у мультиплікації на одязі та посуді. Народне мистецтво регіону зберігають студенти. День батька у Дніпрі відзначили майстер-класами і дискусією про відповідальне татівство. Лікарі обласної лікарні імені Мечникова провели святкові вихідні, рятуючи життя українських бійців. 19 червня до лікарні доправили 3 поранених військових зі сходу країни. Всі 3 – сапери. Поранені під час вилучення протитанкової міни в селі Новоташківське Луганської області. До Дніпра їх доправили терміново гелікоптером. 2 обробили рани, оглянули та відправили до військового шпиталю. Найважчих травм зазнав Роман. Військовому 25 років, він родом із Донецької області. Має тяжкі опіки обличчя, рук та ніг. Медики повідомили, що спостерігають позитивну динаміку в стані пораненого. Втім, не дають поки що жодних прогнозів. Найближчим часом йому прооперують очі, а далі – тривалий період реабілітації. Вони отримали ранення в селі Новоташковське, це Луганська область. При выполнении непосредственного задания, один из них Роман, он сам из Донецкой области, он с тяжелым ожогом лица, с ранениями рук, ног. В настоящее время ему оказывается помощь, идет хорошая положительная динамика, однако лицо обожженное и придется провести нашим офтальмологам еще ряд операций по спасению зрения. Мы проводили первоначальную инженерную разведку местности. Наткнулись на минное поле противника. Из-за твердости грунта, из-за его плотности и глубины насаженной мины, то есть удалось вылучить одну, а вторая сидела глубже. Виходить, що повернувся. Маємо інформацію про стан постраждалих у смертельній ДТП. Нагадаємо, трагедія сталася 20 червня проти ночі на трасі Дніпро-Запоріжжя. Автомобіль «Нісан» врізався у вантажівку. За словами патрульних, в іномарці було 7 людей. 3 з них, 2 чоловіків і 3-річна дівчинка, загинули на місці. Ще 4 отримали тяжкі ушкодження. 2 жінок із черепно-мозковими травмами доправили в обласну лікарню імені Мечникова. Вони перенесли операції і зараз на апараті штучної вентиляції легень. Стан пацієнток залишається важким, кажуть медики. Ми завжди обережно відносимося до таких діагнозів, коли страдають кості голови, тому що іменно наслідки можуть виникнути на 3-й, на 5-й день. І тут говорити про достовірно. О прогнозах очень сложно. Мы наблюдаем, поставили датчики, идет мониторирование. Надеемся, что они обязательно выживут. Також у ДТП постраждали 2 хлопчики, одному 7 років, іншому трохи більше року. Обидва мають політравму, їх привезли в дитячу лікарню на Космічній. Життю дітей, за словами медиків, нічого наразі не загрожує. Поступали вони в стані тяжкому. Обусловлено было шоком травматическим. В настоящее время проведено им полное обследование и симптоматическое лечение. Оперативных лечений дети не требуют. У одного ребенка ушиб мозга и перелом черепа, не требующий хирургической коррекции. У другого ребенка сотрясение головного мозга без неврологического дефицита. Только ушибы и ссадины.
початку пандемії в Україні COVID-19 забрав більше тисячі життів, а кількість нових хворих продовжує зростати. Станом на 22 червня, за даними Центру громадського здоров'я, їх більше 37 тисяч. Із них майже 17 тисяч людей одужали. Лише протягом останньої доби коронавірус наздогнав 681 українця. На Дніпропетровщині протягом минулого тижня коронавірусну інфекцію виявили в 21 мешканця регіону. На території області на сьогоднішній день зареєстровано 1042 випадки коронавірусної інфекції. І з цієї кількості у нас вже 776 осіб одужало. Ну і, на жаль, 23 особи у нас летальних. Карантин в Україні знову посилили. Кабмін вніс кілька змін в постанову про продовження протиепідемічних заходів. З 22 червня до 31 липня перебувати в громадських місцях без захисної маски та документів, що посвідчують особу, не можна. Те саме стосується і самовільного виходу з місця обсервації. Також заборонили роботу дитячих закладів відпочинку. Перетинати державний кордон заборонено іноземцям, які не мають страховок. Відвідувати навчальні заклади в групах більше 10 осіб та впровадити масові заходи за участі більше однієї особи на 5 квадратних метрів. Дистанція між ними має бути не менше, ніж 1,5 метри. До суб'єктів господарювання, які проводять такі заходи, звичайно ж, і поліція, і з боку Держпродспоживслужби повинні вживатися заходи. По вихідним ми на цих виходних не працювали, якби не перевіряли, але в подальшому ми бачимо, що, напевне, будуть впроваджуватися перевірки навіть у вихідні дні. У селі Орлівщина, що в Новомосковському районі, провели в останню путь старшого лейтенанта поліції Дарвіна Потуданського. Нагадаю, минулої п'ятниці правоохоронець, попри смертельне кульове поранення в груди, встиг затримати озброєного бандита. На прощанні з офіцером побував і я. Підготував для вас детальну хронологію подій. Храм у селі Орлівщина, що на Дніпропетровщині. Тут 22 червня провели в останню путь старшого лейтенанта поліції Дарвіна Потуданського. 30-річний офіцер ціною власного життя врятував колегу і затримав озброєного злочинця. Він захистив не тільки свого напарника, але й громадянських. Тому що якщо подонок і негодяй вийшов на вулицю, неізвісно, скільки він ще вбив людей. Служити в поліцію Дарвін прийшов після закінчення вишу 5 років тому. Працював у кадрах, але мріяв стати оперативником. За 10 днів до загибелі мрія здійснилася. Його призначили на посаду оперуповноваженого Шевченківського відділення поліції Дніпра. Він був життєрадісний, він був добрий, відзивчивий мальчик. Для нас це дуже велика втрата, для кожного із нас. Хто ж убив офіцера? Почалася історія з того, що вранці п'ятниці в центрі Дніпра невідомий з пістолетом у руках скоїв розбійний напад і заволодів 4 мільйонами гривень. За мить до нальоту на парковку біля одного з банків під'їхав автомобіль «Тойота». Щойно іномарка зупинилася, в її салон вдерся озброєний чоловік. Пирснув водію в обличчя перцовий газ, вдарив пасажира пістолетом по голові та забрав велику суму готівки. Єдине, що не врахував втікач, що його маршрут оперативники зможуть повністю відслідкувати. Камери відеоспостереження працювали, поліція вже вилучила це відео і долучила до матеріалів кримінального провадження. Ось на цих кадрах зафільмована хронологія подій. Спочатку зловмисник зупинив свого Форда на сусідній від місця злочину вулиці. Ось він чатує на приїзд жертви з грошима. А на цьому відео розбійник вже складає сумки з 4 мільйонами гривень у машину та їде в невідомому напрямку. Ввечері того ж дня троє оперативників, серед яких був і Дарвін Потуданський, підійшли до власника підозрілого авто. Машина за орієнтуванням була схожа на іномарку, на якій вчинили ранковий злочин. Водій не мав документів і погодився проїхати із поліцейськими до відділку. Один із правоохоронців супроводжував Форда на іншому автомобілі. Ще один сів за кермо, а Дарвін Потуданський разом із підозрілою особою їхав позаду. Під час руху зловмисник, напевне, з прихованого в салоні пістолета Макарова, здійснив в бік офіцера кілька пострілів. Пораненому в груди Дарвіну вдалося вихопити в нападника зброю та одягнути на нього кайданки. Ще за кілька хвилин серце оперативника зупинилося. Загинув наш працівник поліції. Його цинічно вбито озброєним злочинцем.
принципова позиція, щоб даний негідник поніс законний термін покарання. Під час обшуку в автомобілі стрілка слідчі вилучили пістолет Макарова та значну частину коштів. З власних джерел журналістам «Дев'ятки» стало відоме місце прописки затриманого. Юрію 49 років, має родину, не судимий, офіційно ніде не працює. Ось за цими дверима мешкав підозрюваний у розбійному нападі та вбивстві поліцейського. Сусіди цього чоловіка характеризують як цілком добропорядну людину. Звістка, що Юрій зухвалий злочинець, приголомшила його оточення. Мій сусід – нормальний, порядочний чоловік і міг убити сотрудника поліції. Не вірю, до сих пор не вірю. Ну, знала з інтернету о своєму сусіді, що таке зробив. Жильці багатоповерхівки розповідають, обшук у квартирі стрілка тривав майже всю ніч. Аби потрапити всередину, оперативникам довелося ламати вхідні двері. Глазок посмотрела, бачу багато людей, удари. Слышу в ту сторону, в другую. Слышу, говорять, закройте дверь, зайдіть в квартиру, работает поліція. Під час обрання запобіжного заходу підозрюваний повністю визнав провину і у розбійному нападі, і у вбивстві правоохоронця. На найближчі 60 діб суд відправив стрілка до СІЗО без права внесення застави. За серію особливо тяжких злочинів чоловікові загрожує довічне ув'язнення. Тим часом батьки загиблого офіцера в день похорон дізналися, що їхнього сина представлено до державної нагороди. Сьогодні президент України підписав указ, яким посмертно нагородив Дарвіна орденом за мужність. Вічна пам'ять герою. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу. Державними відзнаками. 5 лікарів обласної лікарні імені Мечникова отримали звання «Заслужений», а головний лікар Сергій Риженка удостоєний ордена князя Ярослава Мудрого 4 ступеню. Нагородження приурочили до Дня медичного працівника, а вручили відзнаки в понеділок 22 червня. До привітань долучилися представники партії та парламентської фракції «Слуга народу», керівники Дніпропетровської ОДА і обласної ради. Від себе, від всіх депутатів фракції «Слуга народу», від президента України ще раз хочу вас привітати з вашим професійним святом і, звичайно, подякувати вам за вашу роботу. Є речі, про які треба пам'ятати і говорити завжди. І про медицину ми маємо пам'ятати завжди. Я вважаю, що це одна, мабуть, з найважливіших професій, і вона в нашому суспільстві, на жаль, довгий час була недооціненою. Так сложилось, что я с 5 лет для себя точно решила, что я буду врачом-кардиологом. И как бы все школьный весь период, всю юность шла к этой цели. В 92 году я поступила в медицинскую академию нашу здесь. Также параллельно начала работать в областной больнице Мечникова с 92 года. И прошла долгий путь от младшей медицинской сестры до врача-кардиолога. Проходила здесь интернатуру, заканчивала. Это моя любимая больница, я очень горжусь, что я здесь работаю. И бесконечно признательна, что так высоко оценен мой труд. Подарунок для медиків підготували і маленькі дніпряни. Влаштували виставку малюнку у холі хірургічного корпусу лікарні. Діти намалювали роботу лікарні, як вони її собі уявляють. 40 робіт виставки підготували за 2 дні. Вона працюватиме в холі клініки 2 тижні. Далі виставку передадуть до музею лікарні. Я намалював головного лікаря цієї лікарні Сергія Риженко. І великого лікаря, який був лауреатом Нобелівської премії і одним із засновників мікробіології Ілля Мечникова. Голова Дніпропетровської обласної ради 22 червня мав зустріч із медиками 21-ї міської лікарні. До спілкування в інфекційній лікарні приєдналися і народні депутати. Вони привезли та урочисто вручили нагороду від президента України. Головна медсестра лікарні Наталія Меркулова однією з перших почала працювати із хворими на ковід. Указом президента України пані Наталії присвоєно звання «Заслужений працівник охорони здоров'я». Шановна Наталія Валеріївна, указом президента вам присвоєно почесне звання «Заслужений працівник охорони здоров'я України».
від щирого серця ми вас вітаємо з цим, бажаємо міцного здоров'я, імунітету і всього вам найкращого. Бережіть себе, бережіть нас і низький вам уклін. Вітаємо вас. Того ж дня голова обласної ради відверто спілкувався з трудовим колективом. Минулого тижня Святослав Олійник запросив до діалогу всіх медиків лікарень міста, які виходили на так звані мовчазні мітинги з вимогами дати їм спокійно працювати. Медики 21-ї лікарні тоді образилися та емоційно відреагували на депутатське звернення нардепа Кирила Нестеренка. Саме після нього в лікарні почали перевіряти ціни і процедури закупівлі апаратів ШВЛ. Голова обласної ради у своєму зверненні наголосив, що, на жаль, медики були втягнуті в політичні маніпуляції очільників міста. Керівництво лікарні має свою думку, тут не погоджуються із тим, що закупили апарати за завищеними цінами. Та визнали, що перевірка жодним чином не торкається лікувального процесу і заважати допомозі хворим не може. Навпаки, законність закупівель має бути прозорою. Викидують інформацію раніше, ніж вона відбувається, і створюють на неї ажіотаж. Іменно тому виникає ця проблема, тому що якщо б каким-то тайним образом не узнали о том, что вы взяли документы, никто бы об этом не знал. Правда, ж ничего не произошло. Кто-то же эту информацию подает средства массовой информации? О, теперь вопрос, какие средства массовой информации это подает? Только, извините, те, которые датируются с городского бюджета. Но так сложилось. Потом я обращаюсь к мэру, прекращайте это, не надо втягивать. Обращается Павлов к вам, обращаются другие врачи, Перцева. Мы говорим, пожалуйста, есть же авторитетные люди в области медицины, но мне стыдно за то, что власть любая может так делать, что она может так унижать людей, унижать профессию журналиста, унижать профессию медика. Вот, друзья, суть того, что я хотел к вам приехать, я свободно абсолютно приеду и к вам, и в 12-ю, и в 4-ю, и в любую другую больницу. И за каждое свое слово, и за каждое действие готов абсолютно четко объяснять это и отвечать, если надо. Петриківський розпис у мультиплікації, на хустках та посуді. Це не виставка народно-ужиткового мистецтва, а захист дипломних робіт за спеціальністю декоративно-прикладне мистецтво у Дніпропетровському мистецько-художньому коледжі культури. З молодими мисткинями, що зберігають народне мистецтво регіону, спілкувався Влад Яценко. Анна захоплюється створенням анімації з другого класу школи. А з початком навчання у коледжі полюбила петриківський розпис. Вирішила поєднати свої мистецькі вподобання та створити мультфільм у петриківському стилі. Це те, чим я живу, насамперед, те, чим я дуже давно займаюся, і це для мене, мабуть, найцікавіший та найлегший спосіб представити петриківський розпис. Тоненькою лінією йде на протязі всього фільму. Він не яскраво обережений, проте він є. Петриківським розписом Анна оформила різноманітні деталі в мультику. Надихати її на анімацію можуть і картини, виконані у народному стилі. От якби цей чоловік та знав, що біля вільхи, яка росте за 7 кроків на північ від отого трухлявого дуба, закопаний скарб, зрозумів він зі скреготу сороки. Якби він про те знав, то повернувся б сюди з лопатою і той скарб викопав би. А це вже чоловік зрозумів із голосу Сойки. Дуже багато творів у петриківському розписі, які можна інтерпретувати в анімації. Дуже багато народних творів у фольклорі, які можна за допомогою петриківського розпису яскравіше якось показати. Тобто він така як прикраса, завдяки якій стрічка така колоритна дуже. Поліна оформила у петриківському стилі хустки. Для неї малювання на тканині стало відкриттям. Якщо на бумазі ми малюємо звичайною фарбою гуашу, то для тканини є акрилові фарби саме по тканині. Можна потім пресувати, прати, все, не буде змиватися фарба. На кольорових хустках випускниця зобразила квіти. Кожна рослина має свої символи. У Поліни петриківський розпис викликає образ рідного дому, а петриківську хустку завжди можна взяти з собою. Наприклад, козаки, вони відправлялися у бій, їм обов'язково жінки їх надарували хустку, щоб вони пам'ятали про свою рідну домівку.
Роботи у петриківському стилі випускники Дніпропетровського мистецького художнього коледжу презентували на захисті дипломних робіт. Здебільшого отримали високі бали. Тобто це сформований викладач, котрий послідовно розкриває нам усю систему роботи. Тобто по цій роботі можна навчати учнів. Студенти проходять школу вивчення як петриківського розпису на різних матеріалах, так і вивчення комп'ютерних технологій з втіленням петриківського розпису. Моя задача для того, щоб петриківський розпис потрапляв не тільки на сувенірну продукцію, а працював з нами в етносі, в етнодизайні України, так як і в Японії, і в Китаї. Владислав Яценко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу. Після випуску новин на продовження теми сюжету в програмі «Актуальне інтерв'ю» моя колега Олена Кальянова спілкуватиметься з Інною Руткевич, директоркою коледжу. Наближається вступна кампанія, а в коледжі щойно з'явилася нова сучасна спеціальність, яка стосується креативних індустрій. Провести час із батьком – така головна ідея свята, що його влаштували на майданчику біля Дніпропетровського історичного музею. Для малечі підготували чимало розваг – побути у ролі поліцейського, медика або військового, постріляти з лука, зробити орігамі та побачити хімічні досліди. А наприкінці заходу бажаючі долучилися до дискусії про відповідальне татівство. Як відбувся День батька у Дніпрі, бачили наші журналісти. Ігор Куліковський пішов на війну добровольцем у квітні 14-го, а у грудні дружина народила сина. Ігор побачив його лише за 2 роки, коли повернувся з фронту. Каже, зараз проводити час із дитиною намагається якнайчастіше. Сам процес вагітності і народження в моєму особистому житті, от дуже особистому, супроводжується тим, що були думки, дочекаюсь чи не дочекаюсь, побачу чи не побачу. Для пана Ігоря відповідальне татівство – це про захист і належне виховання. Щоб це простими такими термінами виросла гарна людина, за яку буде і самому не соромно, і йому, щоб не було соромно за своє життя, за свого батька, за кожен крок, який він у житті зробить. День батька у Дніпрі відзначили на майданчику біля Дніпропетровського історичного музею. Організатори заходу хотіли залучити татусів до спільного проведення дозвілля із дітьми, тому підготували чимало активностей. Зокрема, вчений Юрій Гончаров запропонував відвідувачам майстер-клас з орігамі. Він робить з паперу чудернацьких істот вже 10 років. Тут на плитах ціла армія, близько 800 виробів. На 4-му курсі писав дипломний проект, осталась куча листів невостребованої бумаги. Хотілося б їх використовувати. Хотілося зробити якусь як історичну постановку, щось таке. Вот. Ну і родилось. Спочатку були це прості, щось з бумаги такі. Вот. І дійшло до таких модульних. Ми їх скріпляємо клеєм для того, щоб воно було. Ну, в принципі, не по задумці. От воно у нас вийшло. От у нього как бы, голова, хвост і 4 кінцівки. Це один з таких простеньких. Науковий співробітник музею Євгеній Філь показував бажаючим хімічні досліди. Беремо мильну воду, тобто змішуємо водичку з засобом для миття посуду. Беремо освіжувач повітря, тобто аерозоль, і додаємо сюди. А інструктор з тактичної медицини Іван Кондратенко розповідав про основи до медичної допомоги. Це у нас такі муляжі поранень різних, для того, щоб було більш наглядно для людей розуміти, в яких випадках що робити. Якщо це невеличка рана, або це опік, або це відкритий перелом. Як правильно діяти, які застосовувати засоби для надання домедичної допомоги. Для полегшення там стану постраждалого чи дитини, навіть чи дорослого. Захід завершили дискусією про роль батька у житті дитини. Заступниця директорки музею Валерія Лавренко розповідає, у Європі є традиція, коли татусі приводять дітей у музей на вихідні, аби розвантажити матерів від доглядальної праці. Мені здається, що це дуже така гендерно правильна традиція для чоловіків.
татівство – це важлива соціальна роль, важлива соціальна місія. І ну, чоловіки в цьому випадку вони вважають себе трохи ну, ущемленими. Тобто дуже часто говорять про захист материнства і мало говорять про захист татівства. Мама завжди і всюди. З мамою там в театр, з мамою в кіно, а тато там на дивані і таке інше. Ну це не стереотип, а це те, що взагалі ну, зазвичай відбувається. І такі заходи вони розказують про те, що тато також може брати участь у вихованні дитини і разом проводити час, і це цікаво. Ми самі собі праздники взагалі-то придумуємо і робимо. А это просто как повод. Пришло мне в Телеграме сообщение, то, что тут будет праздник, и это как бы сподвигло меня взять детей сюда прийти. В принципе, цели организаторы добились свои, лично для меня. Георгій Марков, Тарас Іванов, новини 9 каналу. Час основного блоку новин вичерпано. Далі на нашому каналі прогноз погоди та новини спорту. І нагадаю, актуальне інтерв'ю із директоркою Дніпропетровського мистецтво-художнього коледжу культури Інною Руткевич. Зустрінемось у вівторок ввечері. Пильнуйте себе і хай щастить!